Під час досудового розслідування з метою повного та всебічного розслідування кримінального провадження за даним фактом було допитано ряд рідних, близьких, хто вирішив по військовій службі, де проходив службу Волошин до трагедії, яка трапилась у 2014 року з ним. Також допитані працівники КП «Міжнародний Миколаївський аеропорт», також керівництво Миколаївського ОДА. Також було проведено ряд експертиз щодо з метою повноти досудового розслідування. Також з балістична, молекулярна, генетична, трасологічна та інші експертизи. З метою, так як орган досудового розслідування не має пізнання в області психології, вирішено питання про призначення посмертної психологічної експертизи, яка експертам долучено Донецький науково-дослідний інститут судової експертизи Міністерства юстиції України, який є з метою спростування чи підтвердження доводів, підстави щодо доведення до самогубства Волошина. На підставі висновку експерта підстав вони не виявили підстав та доводів щодо доведення до самогубства Волошина. Під час досудового розслідування ніякій особі про підозру не повідомлено, так як немає підстав та доказів щодо підозри. Нагадаємо, Владислава Волошина призначив виконуючим обов'язки директора Миколаївського аеропорту після того, як на хабарі затримали попереднього очільника підприємства Михайла Галайка. Волошин – бойовий офіцер, колишній пілот штурмовика Су-25. 18 березня 29-річний Владислав Волошин наклав на себе руки, двічі вистрелив собі в груди. Від отриманих ушкоджень помер у лікарні. Підлеглі розповіли журналістам про тиск на нього посадовців облдержадміністрації на чолі з головою Олексієм Савченком, які начебто змушували підписати документи стосовно ремонту литовища. Відставки Савченка 29 березня біля стін облдержадміністрації вимагали представники громадських і політичних організацій. На роботі його тоді не було. Сам Савченко усі звинувачення на свою адресу відкидає. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.